берем карты, потому что кто-то будет там, мало ли, человек кто-то встретится, один с одним будет общаться, другой с другим. Да, вы же смотрите, это будет. Ну не то, что самому смотреть, вы если кого-то встречаете, людям тоже ж показываете, видели, не видели. Сейчас, ну, я сейчас буду идти раздавать, никого не пропустить. Кто получил, подходим ко мне записываться, чтобы я понимал, кто у нас в группе. Аня, туда подходим, за мной выйди, записываться. Ну, по 12 человек. Ну вот у нас группа 12 человек, музычная школа. Смотрите, кто, ребята, нормальная обувь, спортсмены есть? Да. Сколько человек? Мне надо 2 человека. Раз, еще кто-то. Два. Ну, в принципе, давай 3. Да, да, да. Все, спасибо. 3 человека подходим. Так, ты есть? Добро сказал? Сейчас, смотрите. Значит, наша задача. Мы сейчас, у вас трое и 3 сотрудника полиции. Я старший. Выдвигаемся на территорию мясокомбината. То есть, это со станции примыкания, да, переходим через железную дорогу. И начинаем поиски развалины мясокомбината, двигаемся дальше в сторону объездной дороги. То есть левая сторона это наша. Как бы на нашей группе, ну, больше к нам никто не примкнет. Основная масса будет здесь, но на другой стороне. Поэтому сейчас подходите. Хвилиночку уважно для всех. Інформація. Я заступник начальника управління поліції, звати мене Яровий Роман Васильович. Мета наших пошукових заходів, всі прекрасно вже знаєте, багато раз повторяти це не буду. Прошу віднестися до даних пошукових заходів з певною відповідальністю. Як то кажуть, чужих дітей не буває. Я розумію, що там певні будуть там якісь незручності, там висока трава, якісь колючки, але, на жаль, ми повинні прийняти і вжити всі заходи щодо встановлення місця перебування даної неповнолітньої. Особливу увагу звертайте на місця, це такі там, де будуть визначені в вашому секторі. Це місця, там, заброшені якісь канали, каналізаційні люки, недостроєні будинки, старі там повалені дерева, якісь хащі. Також, якщо будуть зустрічатися на вашому секторі там неповнолітні інші особи, тобто з вами ж сектори будуть старші працівники поліції, які будуть роз'ясняти суть проведення заходів, тобто уточняти, знають, не знають по фото дану особу, бачили і коли не бачили, можливо, спілкувалися з її знайомими. Тобто будь-яка інформація, яка представляє якийсь певний інтерес, ви її повідомляєте старшому сектору для того, щоб подальше можна було передати в відділ аналізу, для того, щоб вже більш детального аналізу і використання цієї інформації по напрямку. То будь-що таке, яке може мати будь-який інтерес, ви одразу повідомляєте старшого по телефону, щоб він міг повідомити відповідно поліцейського, який на місце події зразу підійде відповідна певна група відповідних поліцейських, які безпосередньо займаються по напрямку фаху, для того, щоб вже розуміти. Тобто це там, предмет чи річ має яке-то відношення, воно суттєве по даному факту, чи немає. Да, тобто це такі основні тези, які я прошу, щоб всі їх врахували, взяли до уваги. Кавчара всі тут дорослі, всіх у нас є певні там діти, знайомі, внуки і так далі, щоб віднестися з певним порозумінням і з певною відповідальністю. Обща інформація. Наша дівчинка, можливо, може бути одета джинсова, як рубашка тоненька, вона така, ну, ниже ягодиць. На пуговичках, то ли на молнии спереди. Также у нее с собой рюкзак черно-серого цвета. В этом рюкзаке, возможно, находится футболка разноцветная, полосатая. То есть там зеленая, красная, полосатая, то есть такого. Обращаю ваше внимание на меры личной безопасности. Роман Васильевич вам всем довел как бы, по поводу того, что поиски будут происходить в пересеченной местности. Как бы, это и садовое товарищество, это и дома, это и посадки. Поэтому все смотрим под ноги. Аккуратно передвигаемся по каким-либо строениям. Обращаем внимание на кроны деревьев. Мы ничего не отбрасываем. То есть мы все надеемся найти девочку живой. Как бы, ну, все мы взрослые люди, и все мы понимаем, как бы, что нам ее надо найти в любом состоянии. То есть, как бы то ни было, нам ее надо найти.